Зараз для оцінки сили течії на Десні, сьогодні 9 червня 2019 року на старті майже Босфор Десна, я пропливу від фінішної точки буквально ось 50 метрів до пляжу, де люди і діти відпочивають. Дивимось. Не найчистіша вода, як бачимо. Десь приблизно 22-23 градуси. Тут килим постелено, аби комфортно було фінішерам виходити в фінішну арку. Гарної водної погоди. Сережа плывет против течения, навстречу бревнам. Пишите мне, надо работать. Ну, как впечатление, рассказывай. Ось бачимо перші човни з рятувальниками відправляються на місце старту. За 6 кілометрів вище по течії, вон туди. Ну от я плив, в дерев'яну щепку попав рукою. І таких буде багато, особливо під цим лівим берегом, по ліву сторону від плавця. Бажаємо наснаги і удачі всім учасникам. А їх більше 200 сьогодні на запливі майже Босфор, село Пухівка, Десна.